Це історія про те, як мені нарешті вдалося відвідати один з найгарніших регіонів Європи, який я хотів побачити останніх 6 років, але через різні відомі і невідомі причини для мене він залишався лише відмітками на Google картах. І якщо за цей час окремі напрями, як то Доломітові Альпи в Італії, стали надзвичайно перевантаженими через масовий туризм, то тут ще зберігається відносна рівновага між розвитком інфраструктури та збереженням природньої краси. Щоправда, певно, ненадовго. Мова про Словенію. Країну, природа якої поєднує в собі альпійську велич гір, м'якість середземноморського узбережжя та таємничість карстових печер, на які, щоправда, в мене не вистачило часу. Але навіть в дуже обмежених умовах за день я встиг відвідати 3 країни, побачити неймовірні прозорі як скло озера та проїхатися найвищою дорогою Словенії у просто нереальному національному парку Триглав. А ще безліч автентичних італійських поселень, австрійських традицій та природних об'єктів, що в поєднанні залишило дуже приємні спогади і бажання ще сюди неодноразово повернутися. Та розпочиналася ця пригода в зовсім іншому форматі, і навіть з іншою метою. Так склалося, що в сімейному голосуванні при виборі гірського чи морського формату відпочинку я завжди програю, бо крім мене в гори ніхто не хоче. А оскільки дорога далека, то їдемо десь так, щоб була можливість одразу поєднати ці 2 напрями – сім'я на морі, а я в горах. Але цього разу головною пляжною локацією ми обрали Хорватію, де море просто надзвичайне. Ну а гори – так собі, у всякому разі для мене. Тому з ближніх гірських варіантів мені залишалась Чорногорія, де я вже був кілька разів, Італія з її прекрасними, але переповненими в цей час туристами, Доломітами, або ж Словенія, яка поєднує все, що мені потрібно і де я жодного разу ще не був. Як ви вже зрозуміли, вибір очевидний. Тому, залишивши своїх форматів лінивого відпочинку на березі моря, я поїхав досліджувати те, про що дуже довго мріяв. Отож, залишив я своїх дівчат майже так, як вони хотіли, біля моря. І їду просто вже на ніч в гори. Я не знаю, як там складеться зараз у мене, але надіюсь, я зможу побачити хоча б частину того, що запланував. Попередньо зараз їду до озера Блед. Можливо, десь біля нього заночую, щоб просто зранку вибігти на цей оглядовий майданчик. І тоді вже там по ситуації я поїду на озеро Ясна. Далі тією дорогою серпантинами до верху, ну і там вже завтра будемо бачити. Вже ранок, йду я зараз на цей оглядовий майданчик, але передісторія в тому, що я сюди вчора доїхав дуже пізно ввечері, по суті вже вночі, якби шансів зняти житло в мене і не було, і насправді я і не планував, тому що це у вихідний день дуже навіть дорого вийде. І думаю, заночую я десь там собі на якійсь парковочці, але так глянув по законах, ночувати в машині тут просто взагалі заборонено. Штраф там десь в районі 200 євро, я подумав, що в принципі треба щось робити трішки далі. Від'їхав в сусіднє селище, покажу на карті, дуже класно, якраз там тихо, ніхто не їздить. Перебув ніч і зараз на світанку йду якраз на оглядовий майданчик на озеро. Надіюсь, зараз буде круто, бо вночі йшов трішки дощ, такі пахощі зранку. Круто. Якщо мати достатньо часу, то навколо озера є дуже багато цікавих і мальовничих локацій, які вартує відвідати, але для себе я визначив лише 2 з них. Це оглядовий майданчик Мала Осоніця, звідки гарно видно схід сонця над озером, і територія поблизу офіційного кемпінгу, де можна купатися і милуватися виглядом на впізнавану церкву. Та потрапити сюди можливо майже виключно пішки, тому я ніскільки не був розчарованим, що залишив автомобіль трохи далі на безкоштовній парковці, адже звичайна плата за стоянку для мене б складала від 4 до 6 євро за 1 годину. Ось оце вихід на цю оглядову площадку Мала Осойніця, якось так, ось сюди. А позаду мене там вже були класні краєвиди, але зараз я покажу їх все-таки зверху.
Вартувало того, щоб сюди піднятися в 5 ранку, але найкраще це те, що взагалі людей немає. Сам. Місце надзвичайно атмосферне. Ні грами не жалію, що сюди заїхав, хоча попередньо і не дуже й планував. Але це того вартувало. Єдине, що коли будете йти сюди, беріть відповідне взуття, бо тут підйомчик такий крутий і особливо на спуску це ви дуже сильно відчуєте. Те, що я лише трішки жалію, що в мене немає достатньо часу, щоб залишитися тут ще годинки 2-3, бо тоді озеро буде підсвічуватися сонцем гарно і стане таким більше бірюзовим. Ось. Але, на жаль, маю всього один день. Зараз хочу проїхати такими досить популярними туристичними місцями, а там будуть проблеми з парковкою. І через це я просто намагаюся зараз встигнути, поки ще не всі проснулись, поки людей поменше, якимось чином, можливо, там хоча б десь позаїжджати. В такому форматі, от тут гілка, яку треба переходити, опускаю багато важливого, але ну хоча б щось. Зверху на світанку озеро просто неймовірно виглядало, але так як я вже тут, пройдуся ще трішки низом, подивлюся на декілька оглядових майданчиків, бо якось варто його побачити все. Я приїхав вночі і вчора особливо тут нічого не розгледів. Треба, як то кажуть, закрити питання. Як же тут гарно. Як тут тихо і мальовничо, я просто в шоці. Стільки я кадри тут не знімаю, часто за того, щоб просто насолоджуватися. Ну і є ще пару людей, яким теж не хочеться заважати, так отут десь ходять, бігають. Просто рай. Я не думав, що я тут затримуюся так довго, але певно мої подальші озера відкладаються. Тут варто побути трохи. В цьому місці я підійшов до максимально безлюдної і, як на мене, то наймальовничої локації біля кемпінгу, звідки дуже добре видно сам острів з церквою і, власне, схід сонця. А ще тут є безкоштовний пляж з неймовірно прозорою водою і законною можливістю купатися, чим я з особливою радістю скористався. Порівнюючи зі східною частиною озера, де, власне, знаходиться саме місто Блед і велика кількість готелів, тут панує майже безлюдна атмосфера і якийсь особливий баланс між природою і людським впливом. У всякому разі зранку. В цьому місці тут класний такий міський пляж. І найголовніше, от в цій частині, бачите, є кемпінг. Там з парковкою трохи далі, ось туди там, але до якої трішки складно доїхати. І просто супер такими спокійними краєвидами. Я не знаю, правда, як це буде вдень, але зранку воно тут дуже затишно і тихо. Я скупався просто неймовірно щасливий. Тут наскільки гарно облаштована територія, що ти маєш можливість і чим зайнятися в різних варіантах, і де походити, нікому по суті не заважати. І я ще плюс так потрапив, що після дощу ранкова прохолода, то для мене це такий там подвійно-потрійний удар. Коротше, мене просто винесло від цього всього. Як тут класно, особливо після того такого моря
тієї солоної води. Я не знаю, як її можна любити. Якщо хтось буде в цих краях аналогічно приїжджати, однозначно рекомендую відвідати оце озеро Блед. Воно того варте просто в комплексі всіх вражень. Ну і сюди, по суті, недалеко так їхати. Якщо там будете по автобану, то просто з'їжджаєте там пару кілометрів до містечка. Ну і поки що для мене найкраще це от якраз оця кінцева локація, де буде кемпінг. Там дуже просто, є багато місця, гарно і, напевно, найзручніше, щоб туди доїхати. Правда, не знаю, чи це можливо автомобілем повноцінно, бо парковка там є, але вона така трішки обмежена. Далі я в швидкому форматі приготував собі сніданок з улюблених субліматів від Submission і трохи продумавши варіанти наступних дій, знову поїхав. Але відзначу, що ось цій локації є дуже хороша і ще не позначена на всіх картах парковка з облаштованими столиками та відпочинковою інфраструктурою, де на диво також мало людей. Тому як точка для того, щоб зібратися і поїхати далі, цілком чудове місце. Ну а в мене продовжується надзвичайно насичений день, де я відвідаю ще декілька озер, проїдуся автентичними і дуже мальовничими селами Австрії і Італії, а ще знову і знову п'янітиму від краси природи, яку досі вважаю для себе одним із еталонів. Та про все по порядку. Так, їду я зараз на крайній північний захід Словенії, у містечко Кранська Гора. Це вже на межі з Австрією і Італією. Там по дорозі просто є ще одне озеро, досить гарне, я бачив, Ясна називається. Не впевнений, що воно перевершить Блед, але нехай вже буде. Я собі ставив колись галочку до нього заїхати. І далі планую зробити невеличке коло, побувати за один сьогоднішній день в 3 країнах. Тобто там з Словенії можна заїхати в Австрію і далі в Італію. Ну і після того піднімуся на перевал зі сторони Італії, якщо це можливо. Якщо ні, то вже повернуся назад в Словенію і звідти буду там дивитися, як далі. Бо в планах є ще італійські озера і є ще гори на межі між Італією і Словенією. Те, заради чого я і, власне, їду. Та перш ніж я доїхав до запланованих локацій, мене по дорозі вразили 2 речі. Це польові квіти, які посіяні просто вздовж доріг і створюють неабиякий вау-ефект в плані естетичності. Та, власне, перші краєвиди на гори національного парку Триглав, який є серцем Юлійських Альп. Я не знаю назви жодної з цих вершин, але в цій ситуації воно мені абсолютно не потрібно. Бо настільки тут гарно, що я просто для мене це реалізація мрії, напевно, десь останніх років 5 десь потрапити в цю частину Альп. Наразі навіть не жалію, що не поїхав в Італію, бо Словенія, вона теж дуже гарна. І от конкретно оця ситуація, вона по суті як італійські Доломіти. Тому поки що так. Та все ж помалу, насолоджуючись прекрасним і не тільки, я доїхав до озера, яке в мене було відмічено на картах як дуже бажаний об'єкт для відвідування. І це дійсно так, адже, як виявилося, озеро Ясна – це навіть не одна, а 2 штучних водойми, що розташовані в місці падіння річок Мала і Велика Пишниця. В плані фотогенічності воно не поступається більшості озер в Альпах, Татрах чи Піренеях та вдало поєднується з неймовірними гірськими краєвидами. В його прозорій бірюзовій воді відбиваються мальовничі околиці, де є безліч облаштованих майданчиків для неспішного сімейного відпочинку. Доступ до озера є безкоштовним, але з платними парковками. Одна з них вартує менше 1 євро за годину та розташована десь в кілометрі на околицях містечка Кранська Гора. Я через обмаль часу вирішив заплатити трохи дорожче, але запаркувався вже безпосередньо на місці. Якщо матимете зайвих 15 хвилин, то рекомендую все ж пройтися, бо інфраструктура тут повноцінна для всіх відвідувачів, а оточуюча природа варта, щоб нею насолоджуватися. Ось він, знаменитий козел озера Ясна. Можете вибирати або той, що на передньому, або той, що на задньому фоні. Але якщо брати реально, то дуже класні краєвиди. Я розумію, що воно плюс-мінус однакове все, але гарні альпійські краєвиди, варто сюди теж заїхати. Ось це озерце і те, що тут далі, це є штучні водойми, вони просто з боку від річки відведені, перекриті. Але утворюється із річки, яка знаходиться по іншу сторону. Її зараз там повноцінно немає, але коли дощі йдуть, то вона розливається дуже сильно. Все тане з гір, стікає і таким чином оці озера теж заповнюються. Зараз піду подивлюся, як там. А отак
От. А це все річище, бачите. От, тобто тут річка розливається, коли тануть сніги, особливо сильно. Ну а зараз можна ходити там пішки, є лише невеличкий струмочок. Один витікає десь от з цієї долини, інший звідти, і там ще можливо звідки стікаються. Ну, типова гірська річка, в принципі. В цілому мальовниче. Я бачу ще от дуже багато місць. От там якісь лавочки з оглядовими майданчиками, туди люди ходять ще. У мене просто немає часу, щоб я це все досліджував. Ну, в цілому дуже гарне місце теж. Варто сюди заїжджати. Наступною країною, в яку я поїхав за цей день, була Австрія, де я насправді не планував нічого дивитися, бо більшість цікавих місць знаходилася трохи далі. Та все ж, неочікувано мені дещо вдалося побачити. Потрапив в цьому поселенні Арнольдштайн на якесь дійство. Зараз піду швиденько гляну, що то власне є. Я абсолютно не розумів, що там відбувається, бо мало цікавлюсь культурною частиною різних країн. Але ще зі школи пам'ятав, що в Альпійському регіоні, особливо в німецькомовних країнах, національні свята є дуже поширеними. Хоча ось так це побачити на власні очі зовсім не сподівався. Як виявилося, це був такий собі церковний день Кірхтаг. Одне із традиційних дійств, що відбувається щороку в цьому містечку і зазвичай триває аж 3 дні. Потрапив я на урочисту частину з народними танцями в одній із центральних частин міста, яка мала завершуватися святковим відкриттям бочки пива. Та в тій миті я ще не усвідомлював цінності всього, що відбувається, тому назнімав лише частину кадрів практично з одного ракурсу. Ну а далі мене чекали краєвиди Італії, знову Словенії і знову Італії. І так кілька переїздів між країнами через складнощі рельєфу та черги до визначних місць, які я очікував зустріти в Доломітах, але ніяк не тут. Та певно, Італія є тим магнітом, що приваблює туристів у високий сезон майже у всіх регіонах. Тому майте це на увазі, хоча хай простять мене італійці, але Словенія за красою гірських регіонів нічим їй не поступається. Але різниця все ж є, і насамперед це відчувається у селах. Яка Італія тут крута. Підвезу зараз цього чоловіка. Не знаю, як там мало бути, але навіть та дорога, яка веде до озер, просто перекрита ще з самого початку. Тут просто пишуть, що немає місць і не пускають. Пару метрів приїхав вже знову у Словенії. Ну, коротше, я не знаю. Типу, зараз буду щось думати далі. Хочу зрозуміти, подивитися на карту, а тоді вже буду щось вирішувати. Так, назад тимчасово в Словенію. Зараз заправлюся і поїду знову по другому кругу. Тут в Словенію купа італійців якраз які приїжджають заради того, щоб заправитися. Перша заправка там метрів 200 від кордону. Купа італійських автомобілів. І я, чесно кажучи, теж в мене залишалося там буквально десь на 350 км запасу ходу. Я щось не звик з такими цифрами їздити. Мені зручніше, коли там хоча б якась 1000 залишається на спідометрі по запасу. От. Тим більше зараз заїжджати в гори, там він швидко зменшується цей весь трасовий розхід. Та й таке, значить, сюди, до цих озер практично неможливо заїхати. От я тільки що знову проїхав там. Просто не запускають, немає місця ні для парковки, ні для заїзду. Ось. Я так бачу, що це знак, просто, бо туди й не варто. Я для себе колись відмітив як таку собі точку, ну, типу, вийде, то вийде, не вийде, то ні. І зараз бачу, що добре, що й не вийшло. Коротше, я поміняв плани, їду в іншу локацію, а там вже знову як складеться. Так як з італійськими озерами в цій частині не зовсім склалося, то далі я планував їхати в гори. Але попередньо для себе мав трохи розмите уявлення про місцеві гірські дороги, і з варіантів маршрутів бачив лише перевал Вшич, до якого варто їхати від містечка Кранська Гора, і дорогу під горою Монгарт. Щоправда, тут я не розумів, наскільки далеко можна виїхати і взагалі куди мені далі йти. Та на щастя, вибрав кращий варіант зі всіх можливих.
Колись в Італії, після цього регіону, де Кортіна, Больцано і там далі на півночі, в Доломітах, я собі ставив ціль номер 2 – це проїхатися по Стельвіо Пас. Ну, в мене так це і не склалося до цього часу, але я заїхав на перевал Предель, там, чи Преділ, я не знаю, як там словенська, італійська, як правильно. Але тут серпантини якби не гірші, а краєвиди, напевно, ще взагалі і кращі. От, позаду мене хребет між Словенією і Італією. І сюди я зараз трішки ще вище, там, можливо, піднімлюся. Але як мінімум з цього оглядового майданчика я не знаю, чого можна ще хотіти. Дуже класно. Ні грама поки не жалію, що поїхав в цей регіон. Тобто він мені перекрив Доломіти, оті основні загалом цілком і повністю. Не пройшло і півгодини, знову я в Словенії. Якось пропустив поворот, заїхав з Італії знову назад. Треба карти краще дивитися, бо це капець. Тут, де звертати з цієї основної дороги, власне, на сам підйом під Менгард, чи як під цю гору, в яку я їду, є паркувальник, який каже, типу, скільки там місць приблизно залишилося, тобто він слідкує, щоб не було перевантаження наверху. І попередньо там треба заплатити буде 10 євро, збирають по дорозі. Дорога тут така однополосна, бачите, є місця, де просто ось зараз треба розминатися акуратно з іншими, але в цілому досить непогано. Ну, поки не стикаєшся з якимось автобусом, то все добре. От такий от підйомчик. Плюс того, що от інколи не вистачає в Карпатах. Тут безліч місць, де ти можеш одразу виїхати на якусь хорошу висоту, відкриваються краєвиди, там не потрібно півдня йти для цього. Ну, є свої мінуси в цього, звичайно, така легка доступність породжує інші проблеми, але тим не менше, хто хоче, коротше, хто до цього якось там собі відповідально відноситься, то отак. І дивіться, що далі буде. Це ще не вершина. Що ж, я піднявся ось в таке мальовниче місце, далі поки навіть не хочу, тому що для мене вершина в цьому випадку не є важливою. Тут відкривається панорама на всі 360 градусів, коли над тобою трішки ще є вищі гори, і це краще, ніж коли ти на самому верху і просто дивишся на все зверху вже. От, тому буду тут милуватися, дуже багато квітів, до речі, вітру немає, затишно і панорами. Ой, які панорами. Це насолода для моїх очей просто. Так як я нарешті доїхав до місць, які мені найбільше подобаються, то значно сповільнив свій темп і став просто насолоджуватися неймовірними краєвидами. Ті кільканадцять хвилин, що певно триватиме це відео, для мене були кількома годинами емоційної ейфорії і водночас неочікуваного внутрішнього спокою. Десь тут приходило розуміння власного щастя, і хотілося просто сидіти і милуватися всім навколо. Там мій внутрішній спокій все ж не був би повноцінним без хорошого обіду, який в горах для мене вже є традицією. Адже краще, ніж просто поїсти, може бути поїсти в горах, дивлячись на ту красу безмежного простору й оточуючих гірських вершин.
Що ж, я пообідав, ще часу досить багато маю. Щось так подумав, все ж таки, напевно, варто мені піднятися трохи вище, подивитися, там краєвиди ж будуть зараз в іншу сторону ще. Є от маршрут, в один напрямок, в інший. Треба, одним словом, піти погуляти. Бо якби часу в мене ще є декілька годин до ночі, спуститися тут ніби більш-менш зрозуміло як, так що треба його потратити з користю. Тим більше, що такий шанс, як зараз, не кожен раз буває. Офіційно від парковки не можна далі рухатися навіть пішоходом. Там, звичайно ж, всі йдуть, але тим не менше заборонний знак є. Я думаю, вийду сюди для початку прямо на сам хребет. Тут такий підйомчик, приблизно як на Чорногірській десь вийшов хребет, навіть по висотах десь те ж саме. Але ззаду стіна. У Швейцарії, де в Гріндельвальд, там є теж аналогічна стінка, я завжди її мріяв побачити. Тут тільки глянув і одразу така аналогія. Певно, треба ще кудись туди поїхати. Це треба вживу бачити. Ніяка камера, звичайно, того ефекту не передасть, але тут дуже масштабно. Такий глибокий каньйон, щелина оця, і водночас настільки масивні гори. Дуже сильно вражає. І переді мною аналогічно. Ось туди от. Я, чесно кажучи, навіть морально щось не готовий на оцю стінку ззаді підніматися, але напевно прийдеться, якщо там зараз нічого іншого не буде. Мене сьогодні чогось більше вабить оцей весь такий, вигляд вищих вершин за тебе. Коли трішки є на що глянути доверху, а не тільки вниз. На щастя, стежка тут закінчується, далі ніхто на цю гору не хоче лізти, і добре, мені нема від кого вчитися чогось поганого. Але тут цікаво з іншої сторони, оця гора, вона частково складена із аргілітів, тобто глинистих частинок. І вони дуже легко вимиваються, тобто тут видно, так як йде ерозія, одразу аж прям печери утворюються. Отут позаду, з цієї сторони, там видно декілька входів печери, і я бачив, що з того боку аналогічно є. Щоправда, туди нормальних стежок немає, та й слава Богу, теж не буду йти. Далі я намагався ще трохи скоротити маршрут і, як завжди, потратив ще більше часу. Стежка, яка спочатку була цілком нормальною, просто перестала існувати серед заростів високих трав і чагарників. А збоку ще й постійно падали невеликі шматки породи з нависаючих скель, що додатково нагадувало про відсутність шолому. Але, на щастя, це залишилось просто досвідом, і попереду мене очікувала ще одна порція неймовірних краєвидів. Словенія і цей парк Тріглав настільки крутий, що він мені компенсовує по краєвидах практично все, що я хотів бачити. Чорногорія для мене, Дурмітор, дуже гарний був.
до цього. Але і оцей Тріглав однозначно варто сюди приїхати, щоб це все бачити. Ця крайня частина дороги під горою Мангарт відкриває справжню красу місцевого національного парку, який, до речі, є єдиним у Словенії. Не скажу, що він наймальовничий у світі, але те, що ви бачите навколо, є результатом тривалих природних процесів, складних історичних подій і вже сучасних природоохоронних заходів для збереження цих неймовірних локацій. Незважаючи на відносно легку доступність, людей після обіду тут залишається досить мало, що дозволяє сповна насолоджуватися самотністю і неймовірною красою. Це я підійшов до того місця, де дорога мала би закінчуватися в нормальному варіанті, якби вона не була перекрита. І ось тут позаду мене є таке дорожнє кільце. Тобто дорога йде от сюди, обходить отак от горб і виходить звідси. Ну і таким чином там от є кільцевий рух, я так розумію, щоб пробок не було і просто можливість об'їхати майже біля вершинки. Наразі це не так то далеко йти, я просто цілий день ходив, займався іншим, чим можна, але якщо хотіти, то можна і сюди просто прийти милуватися. Настільки мене вразив цей перевал, ця територія парку, що я просто ставлю її на одне з перших місць, куди варто повертатися. Не знаю, чому мої не хочуть гори, це просто краще за все, що в світі може бути. Ну ось і все, вершинка. Тут типу різні оглядові майданчики, багато різних там стендів з інформацією і так далі. Ну, краєвиди по-своєму теж класні, але я вже не знаю, чи мені варто тут дуже довго бути, бо вітер холодний і головне з такою вологістю, знаєте, коли там вже хмар немає, але насправді вологи в повітрі досить багато жене через оцей хребет. І воно все на тобі осідає, так досить холодно стає. Тому зараз пройдуся, подивлюся ще по крайніх верхніх точках, що там робиться, і буду помаленьку спускатися до автомобіля, а там вже вирішу, чи мені залишатися тут до заходу сонця, чи вже спускатися аж в самий низ. Вітер страшенний, навіть не знаю, чи мене буде чути, але краєвиди тут ще по-своєму крутіші. Дивіться, от що робиться. Близько, просто навіть боюсь підходити, бо по-перше вітер здуває, а по-друге я знаю, що там прямовисна скеля і вона просто кришиться, відпадає. Я туди не хочу йти. Коротше, якось отак. І от сама верхня точка із забитим стовпом, і звідси, напевно, простежується десь аж дуже-дуже далеко там. Ага, можна ще трошки пройти. Вітер страшенний, не знаю, чи чути. Коротше, отут от скеля одразу. Я проти вітру боком стою. Отут, коротше, скеля, зразу прямовисна. Там теж і з того боку теж. Отут є хребет, яким пройти. Ну, коротше, не настільки я хочу бачити, що там внизу, щоб зараз я туди йшов при цьому вітрі, бо я реально стою боком, щоб я міг стояти. Навіть повернутися на місце важко. Просто здуває все. Тут виходить звідти скеля висока. Звідти висока
А тут як аеродинамічна труба. І все повітря втискається в оцю площу і просто здуває тут все, що можна. Я не знаю, скільки там метрів, але я ледве на ногах стояв, щоб втриматися. Ось далі з цього боку, отам є стежка, якою я вже дивився на карту, там можна підніматися десь от на ту гору. Не впевнений, що там на саму вершинку, але коротше туди десь є маршрут. Ну, я точно нікуди не буду ходити, але собі знаєте, що так воно є. Все, коротше, я більше не можу тут, йду. Спустився я нижче, вже стих трохи вітер, тут значно легше навіть думати стало. Сонце підсвічує територію з іншого боку, мальовничість знову виросла, але я вже, чесно кажучи, просто втомився від цих краєвидів. Типу, вже і дивишся, типу, настільки ефектно виглядає, що ти думаєш, як би це все запам'ятати, а не тільки десь відзняти. Але з іншого боку, ну, ти розумієш, що от, ну, типу, зміниться плюс-мінус. У тебе вже в голові така каша з цього всього, що треба паузу. Єдине, що це відео записується, перш за все для того, щоб коли пройде якийсь час, можливо, там, не знаю, скільки там рік, два, скільки проживу, і оці спогади, вони будуть дуже приємними. Це я вже знаю, бо маю аналогічні фото-відео з різних всяких походів, багаторічної давності вже, то дуже приємно інколи дивитися там взимку, десь коли в тебе якась депресія або ще щось. Так що хай ці прекрасні краєвиди зберігаються, можливо, колись перегляну ще їх. Спустився я на паркувальний майданчик, тут вже людей майже не залишилося. Так я не зрозумів, чи закривається парк на ніч. Але вже на свій ризик буду чекати. От там десь має сідати сонце. В всякому разі, з цього ракурсу буде трішки його видно. Буде цей захід гарним чи ні, вже побачу. Все, що я ризикую, це тільки мені бажано встигнути десь на 8-9 годину до своїх. Ну, якщо вже ні, то на 10, я думаю, я все одно приїду. Парк мав би вже відкритися в якісь там 8-9. Так що якось так же. Ось так поступово цей майже ідеальний день підійшов до завершення. І якби на цьому етапі мені б довелось лягати спати чи кудись їхати, все одно мій рівень задоволення б зашкалював від прожитих емоцій та кількості побаченої краси. Та оскільки цього разу я нікуди не спішив, то мене очікувало ще одне улюблене природнє дійство, заради якого тут зібралось біля 10 людей. Вже на вечір залишилося лише кілька людей. Тут чекають заходу так само там різні фотографи, просто ті, хто милується, там молодь. Ну і я з ним. Але надзвичайно гарно. Якщо закрию вже от повністю сьогоднішній день і зможу виїхати, це, напевно, буде один з найщасливіших моїх днів там, за останні дуже-дуже багато часу. Дуже класна атмосфера, якось шуму майже не чути ніякого. Тиша, навіть вітер стих і сонце так плавно заходить. Не скажу, що найкращий захід саме сонця, але тим не менше в цілому дуже гарно.
Прекрасно. Все, не дивлячись на те, що ви мене можете бачити, тут вже дуже темно. І я вже більше нічого не буду знімати. Зараз сідаю в машину, спускаюся. Вважаю цю пригоду поки завершеною. Надіюсь, далі якихось критичних моментів не буде. А так, мені дуже сподобалося. Для мене це свого роду відкриття, бо я сюди їхав чисто як близький замінник тих територій, які я хотів побачити, а в результаті відкрив для себе нову, яка, як на мене, нічим не гірша від там різних доломітів, від Альп, хоча це і суміш того і того. Що ж, їду, як то кажуть, до зустрічі знову тут. Не скажу ніяких висновків, бо їх надто багато, щоб помістити в це відео, але коли я в житті мріяв про якісь ідеальні подорожі, то це була одна з них. Всього один день, але скільки побачено і пережито, що вистачить на спогади цілого життя. Тому бажаю вам можливості відчути щось подібне, а окремим людям бачити прекрасне не тільки у війні. Миру всім!